вантажівок, які застрягли в заматах і затор на трасі Одеса-Київ довжиною 30 кілометрів. Південь України в буквальному сенсі розгрібає завали після надпотужних снігопадів та буревіїв, які тепер сунуть на центральну Україну. Більше того, за кілька днів до нас прийде ще один циклон. Що принесе із собою, розкажуть наші кореспонденти. Це Одещина. Після снігового апокаліпсиса буревій там нарешті вщухли. Комунальники розчищають дороги, вже відкрили всі міжміські траси, хоча вантажівки на основні магістралі досі не пускають. Та головна проблема наразі – знеструмлені села. Їх понад 100. Так, жителі Зорнева в темряві вже третю добу. Як справляємося? Затопили печку, де гріємося. Сидим, книжки читаємо, що ще робити? Більше нічого такого немає. Якщо б не було дров, то було б жесть. А так нормально, справилися. Пошкодження лінії електропередач сталися передусім через падіння опор. Вони обладеніли і потужний вітер їх просто звалив. Тож енергетики доставляють нові та відновлюють лінії. Щоправда, дістатися їм сюди іноді вкрай важко. Друга причина масового знеструмлення – небезпечне явище, яке називають «танок дротів». Ось як це виглядало напередодні в розпал негоди. Електрокабелі ніби ошаленіли. Ну, це явище, якщо ви вчили трохи фізику, у кожного тіла є коливання, своє внутрішнє і наружне. І коли вони вступають в резонанс, вони починають самопроизвольно коливатися вверх-вниз. Загрожує тим, що може зламатися провід і впасти, обірватися, впасти на землю. На Миколаївщині ситуація схожа. У темряві теж більше ніж 100 сіл, а під ранок до Хуртовини додалася ще й ожеледиця. На дорогах третю добу із снігових заметів витягають машини. Зі снігових заметів вилучено 5 вантажних автомобілів та 42 легкових. 3 автомобіля швидкої медичної допомоги. Дороги чистять, але досі ускладнений рух між Кривим озером та Первомайським і від Миколаєва до Благовіщенська. Ми обільно сипемо, але, скажу, хотілося б назвати так. Ночь, вернее, завершення ночі, наступний день, такої буде низької скорості. І після дводенного затища засніжило на Рівненщині. Ця область однією з перших зазнала удару стихії. І от сьогодні знову штормове попередження по всій області сипле та замітає. Між селами під Кучугурами не видно доріг. У снігові пастки потрапили 2 рейсові автобуси, їх витягли рятувальники. А у траси національного значення вдалося більш-менш розчистити. Хоча були і моменти в пікові снігові нагрузки, підрядникам доводилось працювати важко, а подекуди навіть і надзвичайно важко. А це Київ. Снігопади тут тривають уже 2 дні. На дорогах утворилися замети. Ситуація складна. Надіємося, що будуть чистити все. Не ожидали, думали, що зими не буде. А тут засипало так конкретно. Комунальники вийшли на роботу ще вдосвіта, чистять тротуари і посипають їх піском і сіллю. О 5 ранку було, я вийшла, то я це там ту трасу убрала, прийшла сюди на цю трасу. І ми мітлою розмітали, а де так більше, то лопатами. Та попри всі старання, Київ таки зупинився в заторах, щоб якось розвантажити дороги. До міста тимчасово не пускають вантажівки, а водіїв закликають пересісти на громадський транспорт. Не залишайте, будь ласка, свої автівки на проїжджій частині дорог. Там, де це не дозволено. Це ускладнює і рух транспорту в місті, і роботу комунальної техніки. Синоптики кажуть, сніжитиме в Україні і на вихідних, а з 1 лютого прийде новий циклон. Він, крім снігопадів, принесе ще й мороз. Андрій Анастасов, подробиці, телеканал «Інтер».